Війна, звичайно, негативно вплинула на роботу усього гірничо-металургійного комплексу держави. Та попри це, криворізькі гірничо-збагачувальні комбінати продовжують не лише працювати, а й дбати про природу, реалізуючи заходи міської екологічної програми. Задля того, аби знизити екологічне навантаження на довкілля, Північний ГЗК активно співпрацює із місцевими профільними науково-дослідними інститутами, як, наприклад, гірничорудний. Одна з таких спільних розробок – це технологія внутрішньої та зовнішньої гідрозабійки, завдяки якій при проведенні масових вибухів на кар'єрі значно скорочуються викиди пилу та газу. Я хочу сказати, що у 2000 році, коли ми чули екологічну програму, яку заявляв Північний комбінат, ми не вірили, що це можна так, в такий короткий термін реалізувати в умовах підприємства. Разом з тим, ми сьогодні побачили, що збудовані електрофільтри, загальне зниження викидів забруднюючих речовин знизилось десь на 50%. Дуже приємно, що у роботах, які пов'язані з екологічною програмою міста, Північний комбінат активно співпрацює з нашими науковими установами. Також в рамках міської екологічної програми протягом 2020-2022 років на Північному ГЗК провели модернізацію трьох газоочисних установок. Заміну скрубера, електрофільтрів у двох цехах з виробництва окатишів замінили та відремонтували групи циклонів в дробарній фабриці номер 2 тощо. Останні три роки ми зробили велику революцію в нашому цеху по виробництву котишів номер 2. Ми реконструювали 6 фільтрів і збудували ще один резервний, за допомогою якого ми перманентно производили цю реконструкцію, і це нам дало можливість не робити зайвих викидів в атмосферу. Загалом наразі Північний ГЗК виконує 39 заходів міської екологічної програми. Та попри зниження обсягів виробництва у порівнянні із довоєнними роками, на підприємстві продовжується модернізація на перспективу. Я хотів би підкреслити те, що не дивлячись на те важке становище, котре зараз є в державі, Північний гірничо-збагачувальний комбінат продовжує займатися екологічними питаннями. При великому зменшенні виробництва ви продовжили займатися і електрофільтрами, і рукавними, і іншими для того, щоб зменшити викиди, коли вже піде процес. Разом із модернізацією газоочисного обладнання на підприємстві встановили 4 автоматизовані системи моніторингу викидів пилу. А на межі санітарної захисної зони Північного ГЗК активно здійснюють озеленення території, висаджуючи велику кількість різних рослин. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.